У тебе вино в пакеті? Угу. Є ще й червоне. Ще й червоне? Можеш, блін, цей тип колись заткнеться. Дивіться на екран. Емі, не роби цього, ти мене ганьбиш. А чого він кричить? Слухай, це вже не вперше. Ти постійно ставиш мене у незручне становище, а я бугай. До бугаї усі чіпляються. Ей, ти, Марк Волберг, заткни свою бабу. Марк Волберг? Я? А хто ще схожий на Марка Волберга? Твоя дівка? Марк Волберг важить 70 кіло, а я не менше 110. Я це Марк Волберг, що з'їв Марка Волберга. Мене харять не твої дучі м'язи, а твоя язиката дівка. Та трахав ти його. Так. Ага. Я тебе трахну, ясно? Я тобі вставлю. Ти не так зрозумів. Ти мені вставиш? Ти чула, що він сказав? Стівене, що ти верзеш? Я його залякую. Ти погрожуєш його зґвалтувати. Чувак, видно, що ти не гей, а поводишся дивно. Що тобі там видно з того ряду? Ні-ні-ні, я порву тебе на шматки. Ти любиш кіно, ми знімемо порно. У головних ролях мій кулак і дірка в твоєму члені. Дійшло? О, чорт. Мужик, ти збочинець чи як? Він тебе хоче. Стів, так погрожують лише супергеї. Забагато сексу? Так. Перше в моєму грьобаному житті бачу такого тупого, примітивного білого качка. Ось що я скажу, чмошник. Ти тупа дупа, а я люблю лизати дупи. Припини. Що ти вирізеш? Він точно тебе ясно хоче. Ясно.